Всі дороги ведуть до Ужгородського замку, переконані вихованці Ужгородської школи мистецтв. Довели це своїми малюнками і презентували їх на художній виставці в краєзнавчому музеї імені Теводара Легоцького. Тетяна намалювала вокзал, бо усе логічно. Я намалювала Ужгородський вокзал, адже це, ну, думаю, доречно, тому що звідти йдуть ці наші воїни і зустрічаються зі своїми сім'ями, тому це таке особливе місце. Марія з Маріуполя зобразила свою нову школу в Ужгороді. Мріє намалювати ще багато красивих місцевих споруд. Я намалювала мою школу, Ужгородський ліцей, бо він дуже красивий і мальовничий. Я б хотіла намалювати філармонію або ляльковий театр. Це мене захоплює. Ще малюю, щоб це вічно пам'ятати. Малюнки дітей світлі й добрі, яскраві та щирі, каже викладач школи мистецтв, заслужений художник Василь Вовчок. Я інколи дивлюся, що вони так намалюють, що я починаю по-новому дивитися на цей світ, на навколишній і на наше середовище тут, на наш Ужгород. Зовсім такими радісними очима, незвичним поглядом передають ці сюжети. І тому інколи художники старші можуть і повчитися у дітей, як треба відкритими очима дивитися і малювати. Діти не просто вчаться малювати в різних техніках та жанрах, а й вивчають історію міста. А ще такі виставки стимулюють їх вдосконалюватись. Підтримати юних художників прийшли й інші учні школи – музиканти та вокалісти. Співпраця школи мистецтв і краєзнавчого музею давня й тісна, попереду ще чимало спільних проєктів. Звичайно, ми постійно співпрацюємо стосовно планерних занять, замок нас запрошує, ми раді приходимо, малюємо. Думаю, що в наступному році вже буде щось пов'язане з новорічними святами.